Епідемія коронавірусу. Раніше навколо цієї теми будувалися ледь не усі новини. Нині ж увага на війну. Та підступний ковід і досі циркулює, щоправда, значно зменшив свої масштаби. У Хмельницькій інфекційці кажуть, на стаціонарному лікуванні близько 40 хворих. У найгірші часи було у 5 більше. Натомість фіксують вітряну віспу, сальмонельоз, кишкові інфекції та ротавіруси. Про спалах цих недуг говоримо із Нінель Марцонь, з медичною директоркою комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня». Пані Нінель, вітаю вас. Доброго дня. Дивіться, я якось зараз навіть перераховувала ось ці хвороби, які ви почали виявляти, і вони звучать якимись такими, знаєте, відголоссям минулого. А з чим вони, з чим пов'язано те, що зараз на Хмельниччині ми маємо не те, щоб спалахи, я сподіваюся, так? Але все ж таки фіксацію ось саме таких випадків, як вітряна віспа, зокрема. Вітряна віспа була завжди. Поодинокі її випадки були. Просто останні роки ми не лікували їх в нашому стаціонарі, тому що він повністю був відданий хворим під ковід. А зараз кількість хворих під ковід значно зменшилась. На 200 ліжок ми маємо 37-40 хворих. Тому ми почали приймати хворих з іншою інфекційною патологією. От. В тому числі це кишкові інфекції, серед яких є і сальмонельоз, є і ротавіруси, і крапельні інфекції, такі як вітряна віспа, була підозра на краснуху, скарлатиною лікується дитина. Є з пневмоніями хворі не ковідної етіології, є хворі з лептоспірозом, але це також поодинокі випадки. Кажіть, будь ласка, чи ці поодинокі випадки пов'язані з тим, що прибувають до нас так само люди до Хмельницького із районів бойових дій, де, чесно кажучи, намагаються вижити, а не про санітарію в першу чергу думати? Чи є пов'язані якісь недуги саме із цим процесом? Лептоспіроз, хворі пов'язані з цим процесом, але це не тому, що вони прибувають з інших територій. У нас також ендемічна зона по лептоспірозу. Це тому, що люди переховуються у підвалах, а там є гризуни, які є переносчиками цього захворювання. Людина від людини лептоспірозом не заражається, але вона заражається через овочі і фрукти із-за цих грузинів, які на них лишають свої іспражнення. Я так розумію, що якщо овочі і фрукти, то тут головне правильно вимити їх, так, перед споживанням, якщо є така змога. Але часто буває якраз, що з водою теж величезні проблеми, бо водопостачання відсутнє. Як взагалі себе людині, яка потрапила ось в жахливу ситуацію, коли їй доводиться кілька діб, там, наприклад, сидіти у підвалі під бомбардуваннями, коли немає чистої проточної води, як можна врятуватися, чого робити точно не треба хоча б, або що треба робити для того, аби залишатися здоровим, бо це дуже важливо в тих умовах? Якщо людина вживає некип'ячену колодязну воду, або воду, про яку вона нічого не знає, тобто не бутильовану воду, то вона може заразитися також на лептоспіру, на гепатити А та на інші захворювання. Якщо є можливість, звичайно, воду потрібно хоча б відкипятити. Якщо є така можливість. Чи, якщо є така можливість, якщо немає, що тут скажеш, люди мають пити, бо від справи також можна померти. Так, звісно. І ще, чи є, можливо, профілактичні якісь методи, тобто, чи йдеться про вакцинацію? Чи можна від того, що зараз було перераховано, застрахуватися от таким чином? Тобто, завжди підготовлений той, хто підготовлений, значить озброєний. Чи можна так озброїтися? Так, найкращий спосіб профілактики – це вакцинація. Але вакцинація є не від всіх хвороб. Від ковіду є вакцинація і є навіть можливість зараз вакцинуватися, але люди чомусь не поспішають це робити.
В нас хворих на ковід поменшила кількість, але в реанімації є вкрай важкі хворі. Із тих хворих, що померли, вакцинованих було тільки 3%. Тому, якщо є така можливість, і якщо від хвороби є вакцина, цим треба користатися обов'язково. Від ротавірусів є вакцинація. Ротавіруси небезпечні, особливо для дітей раннього віку, тому можна також зробити це щеплення. Від кишкових інфекцій немає вакцинації, але тут можна оберегтись тим, що дотримуватись гігієнічних навиків, мити руки, кип'ятити воду, термічно обробляти продукти і, якщо є можливість, то продукти, які сумнівної якості або дуже довго лежали в холодильнику, більше 3-4 діб і так далі, їх не потрібно використовувати. Пані Ніналь, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, що розповіли нам, яким чином можна захиститися або хоча б вже видужати після таких неприємних, насправді, недуг, які можуть у такий страшний час також приходити до українців.